Як працюють вибухотехніки, оперативники, кінологи та спецпризначенці? Правоохоронці провели для вінницьких студентів ознайомлення з професією. Представники кожної служби показували молоді особливості роботи, яку їм щодня доводиться виконувати. Також юнаки та дівчата мали змогу оглянути спецтехніку, автомобілі, оперативники, обмундирування та навіть зброю. А ще поліція показала прийоми самозахисту під час затримання правопорушників та пошуку мовного зловмисника за допомогою службового собаки. Студенти мають можливість вживу поспілкуватися з поліцейськими, ознайомитися з різними службами, локації яких сьогодні виставлені. Це вибухотехніки, це підрозділ особливого призначення. Показують прийоми самозахисту, розказують, як вберегтися і не стати жертвою злочину. Ще брав участь тримати собаки, мені це дуже сподобалось, наверное, сама моя найкраща емоція за сьогодні. Я дізналась багато чого нового, і так як я вчусь на факультеті права, я розглядаю майбутню професію і взагалі роботу в поліції.